За даними компанії TNS Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті. Відомий український гурт «Танок на Майдані Конго» їхав з одного концерту на інший, але втрапив у ДТП. Мікроавтобус з колективом врізався у вантажівку. Аварія сталася на 105-му кілометрі траси Київ-Чоп. Лідер ТНМК Олег Михайлюта у мережі поділився відео з місця аварії. Отака от хрінь малята. Отак от весело гурт «Танок на Майдані Конго» подорожує з файного міста Львів до файного міста Кропивницький. Він розповідає, якраз їхали між Кропивницьким і Львовом, а потім, як він сам каже, втрапили у халепу. Всі живі, здорові. І всім, сука, весело. Вже відомо, у ДТП винен водій буса. Що цікаво, колектив гурту йому довіряв як собі. Вони неодноразово їздили по гастролям. Він просто заснув водій на дорозі. Причому він був виспаний, він був тверезий, щасливий, веселий. Він спав перед тим весь день. Але буває так, от, що всіх раптом морфій на всіх на нас настрибнув, приспав і отак от сталося. З фото та відео видно, передня частина кузова добряче понівечена, водій зазнав суттєвих травм. А що ж до самих музикантів, то вони не постраждали. За це насамперед дякують водію. Ми йому дякуємо за те, що він це прийняв до себе, і ми відділо тільки цями. Нагадаємо, ДТП за участю українського гурту сталося у неділю. Про це вокаліст Олег Михайлюта одразу повідомив на своїй сторінці у Фейсбук. Смішно те, що після всього водій фури підійшов і, посміхаючись, сказав, що дуже давно хотів з нами познайомитись. Шкода, що сталося таким чином. В гурту ТНМК сьогодні черговий день народження. Приймаємо вітання, шановні.